его проповедь посечь, высвячиваю эти слова тем, кто стоял на этом Майдане в 2004 году в Помаранчевой революции, в 2014 году всем моим друзьям, тим, тим, кого немає зараз з нами, на жаль, і тим, хто ще живі. Стіна вогню, палають шини, коп'я з поліцею біжить. Чому ти тут? У тебе є родина? Ти бачиш, тут усе горить. Ось дивина, оце моя родина. По ним стріляють, а вони не йдуть. Смішні, в шоломах, проти газа, в кіптяві. Та рідніших не знайду. Ми вистояли в ту лиху годину. І вистоїмо тепер. Плече в плече, бо ми тепер одна родина, і кров одна у нас палаюче тече.